Вітаю, ви дивитесь соціальний блог, відповіді на усі актуальні для вас запитання про соціальну допомогу. На мої та ваші запитання відповідає Юрій Крюкунов. Вітаю вас. Доброго дня. Говоримо сьогодні про Святошинський будинок-інтернат. Власне, в ньому ми і знаходимось. Заклад заслуговує на окрему увагу, як на мене, тому що в рамках деінституалізації він один з перших підпадає під реформування. Ну, скажімо, один з других, але так. Один, так. Що, власне, яких змін зазнає цей заклад? Говорити про остаточний характер змін поки що трішки рано. Ще експерти не зайшли сюди і не визначили. Можемо сказати тільки про те, яка є основна ідеологія. Як базовими принципи київська влада розглядає перше – неможливість відторгнення хоч клаптика землі або хоч клаптика якихось споруд на мету, яка не відповідає діяльності цього закладу. Тобто, як цілісний комплекс, він збережеться. Ми будемо намагатися змінити ідеологію, відійти від класичного будинку-інтернату і зробити тут таке містечко для, і вже не тільки дітей, а для людей з інвалідністю. Не секрет, у нас є люди, яким, ну, як би ми не намагалися їх реабілітувати і інтегрувати в суспільство, просто є такі вади розвитку, в даному випадку це вади розумового розвитку, які не дозволять людині за будь-яких обставин 100% інтегруватися в суспільство. Цій людині мають бути створені комфортні, правильні, достойні умови, дружні умови проживання. Ми плануємо, що цей заклад стане одним з таких. Тобто він буде працювати над тим, щоб дитину підготувати жити в соціумі і за неможливості дати їй перспективу, що буде відбуватися з нею. Тобто якась суспільно корисна праця, можливо, працевлаштування на спеціалізованому підприємстві, окремий будинок, де вона буде мати можливість проживати, ну, як в квартирі, але під певним наглядом, доглядом, де вона може, ну, вибачте, закінчити своє життя в комфортних, достойних умовах існування. Хочу окремо зупинитися на темі Святошинського будинку-інтернату. Коли з'явилися новини про те, що його будуть реформувати, то деякі засоби масової інформації почали спекулювати на цій темі. Хтось каже, що земля буде і будинок приватизовано, дітей з особливими потребами будуть виселяти і так далі. Тобто громадськість неспокійна. Так? От давайте зараз або заспокоїмо і взагалі скажемо, що буде відбуватися з будинком. Хочу розвіяти будь-які сумніви і будь-які інсинуації. Ще раз, базовими принципами є те, що жодний клаптик землі, жодний квадратний метр цієї споруди не піде в якісь там інші мандри, він буде працювати виключно на елементи реабілітації дітей з інвалідністю на потреби цього закладу. Чи з'являться тут якісь новітні технології, безумовно, з'являться? Чи з'являться тут додаткові види соціальних послуг? Обов'язково з'являться. Тут ми плануємо і відділення денного перебування, і будинок підтриманого проживання, і елементи працевлаштування. Але хочу сказати, що будь-яких серйозних інституційних змін тут до кінця 2018 року ми не очікуємо. Тобто 2018 рік – це така підготовка, так, системна, а потім… Напрацювання, підготовка баз. Я думаю, що і будинок підтриманого проживання, і відділення денного перебування як складові виникнуть на території даного Святошинського дитячого будинку-інтернату ще в цьому році. Ніхто не заперечує проти ідеї того, що саме тут, на території цього будинку-інтернату, мають з'явитися і будинок підтриманого проживання, бо всі розуміють, наскільки це класно, і відділення денного перебування. Тим більше, це буде не на шкоду сьогоднішнім вихованцям будинку-інтернату. На сьогоднішній момент у нас на обліку стоїть 173 вихованці, при тому, що проєктна потужність з даного закладу 290, приблизно 290 осіб. Тобто у нас є резерв, як можна, не ущільнюючи перебування, не обмежуючи дітей ні в чому, зробити певні зміни, а потім на базі цих змін ми будемо вимальовувати більш детальний концепт. Завжди, коли йде мова про осучаснення чогось, та, постає питання кадрів і персоналу. Скажіть, чи є спеціальні кадри і персонал, аби працювати у нових умовах уже потім, коли вони запрацюють? Кадри і персонал є однією з тих проблемних моментів, які треба вирішити, ну, щоб всі працівники розуміли, що те, що вони тут 15-20 дехто років віддав цьому закладу, це не значить, що тепер, оскільки він буде осучаснюватися, то їм скажуть до побачення, ідіть шукайте собі роботу. Ні. Звичайно, буде підготовка, перепідготовка, семінари. Я взагалі думаю, що процес
реформування закладу буде у часі розтягнути на, ну, як мінімум 3-4 роки. Швидше навряд чи вдасться це зробити. Тобто тільки план буде вибудовуватися десь півроку, його треба буде обговорити, поспілкуватися. І паралельно, коли от ми будемо виходити на затвердження плану, і перед тим, як ми будемо, власне, реформувати стіни, давайте так скажемо, перед тим обов'язково, чи паралельно з тим обов'язково буде йти навчання персоналу. Я думаю, що штат збільшиться. Це був соціальний блог. Якщо у вас залишились запитання по цій темі, пишіть в коментарях і обов'язково отримаєте відповіді у наступних відео. До зустрічі!